Валентина Миколаївна – пенсіонерка. Жінка отримує субсидію. Сьогодні прийшла поскаржитися на зайві нарахування з теплоенергії. Проте не до офісу міськтепломережі, а до власного – ЖЕКу. Результатом спілкування старенька неабияк задоволена, адже після з'ясування усіх обставин та додаткової перевірки переплачувати не довелося. І так кожен раз, коли приходжу, перевіряю і платити нормально, і так мені підказують, бо я ж інвалід зору, то вони мені там підказують, розказують. Я навіть можу підійти сюди кожен раз, ні очереді, нічого, і відносяться хорошо. Прозорості в комунальних розрахунках вирішили досягти у Вінниці. Замість звичних ЖЕКів почали створювати центри обслуговування споживачів. В кожному зібрано більше 10 спеціалістів різних служб. Окрім паспортистів, касирів та бухгалтерів, вінничан обслуговують і представники житлового господарства, електро- та тепломереж. Прийом ведуть щодня й до останнього клієнта. Приймаємо населення, даємо консультації по особових рахунках, робимо перерахунки, складаємо договори, видаємо розрахункові книжки, оформляємо пільги, якщо людина має пільгу, перерахунки робимо по субсидіях. У нас тут майже всі організації комунальних послуг. Вінниця «Міськтеплоенерго», Вінницькі електричні мережі, газова служба, ЖЕКовські комунальні послуги, тобто тут і каса є. Як бачите, на даний час у нас немає черги. Окрім прозорих розрахунків, у цьому центрі ще й прозорі стіни. Це вже психологічний аспект, зазначає його керманич. Відвідувачі завжди можуть бачити, що відбувається за дверима, а міська влада в режимі онлайн спостерігати за діалогом надавачів та отримувачів комунальних послуг. Коли були, скажімо, паспортний відділ приймав через якісь віконця, через стойки, то на сьогоднішній день у нас іде пряме спілкування з людьми. Ми практично запрошуємо кожну особу, яка вилажує всі свої потреби, і на місці ми тут же їх вирішуємо. Облаштування прозорого офісу обійшлося міському бюджету у 300 тисяч гривень. Проте управлінці переконані, оновлена система роботи комунальників себе виправдовує. На сьогоднішній день у нас вже виконано 2 таких прозорих офіси. Вони діють з минулого року, і в цьому році також планується 2 виконати. До 2015-го цей список має збільшитися до 8. У недалекій перспективі керманичі Вінниці від звичних усім ЖЕКів планують відмовитися взагалі.